На війні загинув волинянин Назарій Шумік. Воїну із села Нуйно було лише всього 23 роки. Не стало чоловіка під час виконання бойового завдання у районі населеного пункту Креміна Луганської області. Також стало відомо, що російські окупанти забрали життя волинянина, уродженця села Витуле, Ярослава Даниліка, 1976 року народження. Відомо, що старший солдат 14-ї окремої механізованої бригади, який вважався зниклим безвісти, загинув 29 березня минулого року під час штурмових дій, виконуючи бойове завдання на території Миколаївської області. Також на війні загинув випускник Волинського обласного військового ліцею, старший лейтенант Андрій Огородник. Про це повідомили на Facebook-сторінці навчального закладу. Відомо, що герой протистояв агресору, перебуваючи на службі в Центрі спеціальних операцій А Служби безпеки України. Редакція телеканалу «Конкурентів» висловлює щирі співчуття родинам загиблих героїв.